можливості брати американські спікери із Сполучених Штатів до України, говорити про свої професії і зробити маленькі обміни також. Ми маємо багато можливостей. Тобто ось таким чином американський досвід, він інтегрується, да, в українське суспільство. А чи планується щось, можливо, з українського взяти, щоб показати це в Америці? Я не знаю, якщо ви знаєте, що наступного року буде, ми будемо святкувати 25 років дипломатичні відносини, Так, і ми зараз подумаємо про, як ми можемо зробити це.